Вадиму Наконечному у вересні 2014-го виповнилось 40 років. Попри вік, чоловік з усіх сил намагався потрапити на фронт. У третій хвилі мобілізації це таки вдалося. Щастя, кримська побєда, Трохізбенка, золоте. Гарячі точки Луганщини, які з рідною 80-кою обороняв за період служби. Та боєць і гадки не мав, що захищаючи батьківщину, доведеться заплатити не лише здоров'ям, а й грошима. Навчання на полігоні «Широкий лан», куди десантників зняли із передової, завершилось для гранатометника прикрим інцидентом. Десь перша, друга година ночі я поправляв автомат, бо з коліна стріляв з гранатомета, і мені вперся. Поправляти щось не вистачає, як його потягнув, відтягнув. Дивлюся, одного прицела немає. І зразу старшому машина доклав, що злетів десь прицел. Де хто буде зупинявся? Вперед все. Він зразу, не зразу, він пізніше вже на світанку доповів ротному, що я втратив той приціл, і мали організувати пошуки. На пошуки мене не взяли. Монокуляр нічного бачення Україні передали зі Сполучених Штатів як військову допомогу. У частині вирішили, що вина за його втрату повністю лежить на бійцю. Спочатку мені там 5 тисяч, він коштує, потім 16 з копійками, такі, в госпіталі лежав, там взагалі усно сказали, ну так, заплатиш стільки-то, і ні, все нормально буде. По телефону мені дзвонили. Тільки я не знаю, хто то мені дзвонив, номер не висвічувався. Вже на дембелі мені приходить виконавчий лист, що вже все, з мене будуть стягувати гроші. Гроші виявились чималі, адже згідно умов притягнення до матеріальної відповідальності військовослужбовців, сума вартості втраченого приладу множиться на 3. Відтак бійцю виставили рахунок на більш як 120 тисяч гривень. Виставлене все майно чоловіка на арешт. Чоловік після АТО дуже змінився. Хворобів купа має, це все є підтверджено, медичні довідки. Почалася довга судова тяганина. І Львівський окружний адмінсуд все ж залишив борг ветерана у силі. Захисник воїна певна, військова частина домоглась найважчого з можливих покарань для свого ж бійця. А суд не врахував усіх обставин. Для притягнення до повної матеріальної відповідальності основним із підстав є умисел даної особи. Якщо брати норми чинного законодавства, якими регулюється власне відшкодування втрати, заданої військовослужбовцем, до нього можна було застосувати не повну матеріальну відповідальність, а частково. У 80-й бригаді справу свого колишнього бійця нам не прокоментували, а порадили звернутися із запитом у штаб десантно-штурмових військ. Тож ми очікуємо на відповідь. Журналіст і ветеран Влад Якушев – один із тих, хто боровся проти штабної бюрократії під час своєї служби в АТО. Завдяки розголосу в ЗМІ він таки домігся, що в 2016-му десятикратне відшкодування за втрачені речі скоротили до трьохкратного. Каже, все залежить від людяності командира. Є обов'язково нюанси. Можливо, якщо людина втрачає або ламає щось, що належить армії під час виконання завдань певних, то це так само, як в зоні бойових дій під час бою щось знищене, воно списується. І так само, якщо це навчання, це якесь виконання бойового завдання, так само, якщо воно відбулося під час того навчання, то в принципі воно так само би мало бути списуватись. Боєць поскаржився в Верховний суд, та там відмовили у розгляді через малозначимість справи. Єдиний варіант, який залишається у родини – звернутися в Європейський суд з прав людини. Юрій Герун, Роман Миленький, «Західнет» новини.